Ми вітання всім, хто долучається до ефіру 24-го каналу. Ми продовжуємо наш новинний марафон. В студії працює Владислав Новіков і вся команда 24-го. Будемо говорити про новини, аналізувати те, що відбувається в геополітиці, в світі і, зокрема, також і в Україні і на військовому фронті. Але перед тим хочу вам сказати, що сьогодні важливий день. Згідно з ухвалою Верховної Ради України, 18 травня є днем пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. В цьому ж році також на цей день припадає День вишиванки. Ну і насправді ще триває геноцид українського народу в тому числі. Українці разом із кримсько-татарським народом пам'ятають усіх, чиї життя були забрані тоталітарним режимом і розділяють цей біль. Але я хочу сказати, що ми сильні, незламні і все подолаємо. З Днем вишиванки! Ну, друзі, як і обіцяв, ми продовжуємо аналізувати, вивчати те, що відбувається в геополітиці і також на військовому фронті. В цьому нам допоможе експерт, якого долучаємо. Іван Ступак, колишній співробітник СБУ, експерт Інституту майбутнього. Пане Іване, вітаю, радий вас бачити. Добрий день, студія. Дякую, що запросили. Хочеться, вивчаючи і аналізуючи ситуацію, от почати з Пригожина, того, що ватажок Вагнеру знову публічно звернувся до військового керівництва Російської Федерації, закликавши зробити все, щоб не втратити фланги у Бахмуті. Але в цьому зверненні мене більше зацікавило те, як саме він звертався. Він казав: «Прошу вас», ну, тобто вже риторика була не злайливих слів, а вже таке прохання це було. І в інтонації саме, мені здається, багато деталей ми можемо з вами підмітити. Ну і в тому числі мене зацікавило те, що він сказав, його листи не читають. Тобто бачимо два основних моменти. Те, що він починає просити, і відсутність комунікації. Так, дивіться, в нього буквально на цьому тижні була аудієнція в Кремлі. У однієї з посадових осіб, він так сам про це каже, це був не Путін. І я саме з цією аудієнцією пов'язую тимчасову зміну риторики. Тобто зараз, ну, можливо, його попросили, сказали: «Женя, ну давай там потіше, не жужжи», да? Ну, як це там в Кремлі росіяни люблять висловитися, да? І ось зараз він на виконанні, там, не знаю, цієї вказівки, можливо, це прохання було, можливо, домовленість, він звертається, ну, з такою повагою, але це дуже, ну, така іронічна, є таке слово «стьобова», да? Він так, ну, розуміє, що він без поваги, але висловлюється, да, там, начебто візуально з повагою, але по факту він просто не поважає цих людей. Я впевнений, що коли він своє не отримає, все, що він просить, то риторика знову повернеться на ті рейки, яка вона була там раніше, да, і буде там Шойгу, Герасимов, де снаряди, і вся ця нецензурщина повернеться. Тобто, що для нас? Ваші глядачі можуть сказати: ну і на що нам ця інформація, ну, з повагою, без повагою, чхати ми на це хотіли. Це просто говорить про те, які глибинні процеси зараз відбуваються в Російській Федерації. Чим більше от таких ось розкладів в російському
сегменті, да, в російському істеблішменті між Пригожиним військовими, військовими з Кремлем, Пригожина з Кремлем або з іншими там сферами впливу, тим краще для нас. Тобто ми бачимо зараз, що у Пригожина є просування на Бахмуті, саме в місті Бахмут. Да? Місто так. Бахмут. Він виходить на західні околиці, він рапортує, що він просунувся, там, називає там квадратні кілометри, він ще міг би сказати декалітри на квадратні сантиметри, щоб максимально всіх заплутати. Називає, що під контролем України залишився один квадратний кілометр території, декілька багатоповерхівок і все. Але в той же час наші військові обходять потихенечку місто Бахмут по околицях. І вже зараз Пригожин починає репетувати, каже, що все там може бути катастрофа. Да? Якщо ви не втримаєте ці фланги, не втримаєте края, то центр, він просто ну, там знаходиться в Вагнерівці, він може бути оточений. І саме найгірше для них навіть не знищення. Вони, ну, в принципі, готові померти, Пригожин готовий померти, отак, як він полюбляє, да? Там, честь, родина, кров. Найгірше для них потрапити в український полон. Угу. А чому? А я поясню, бо це для нього приниження. Тобто він, Вагнер, штурмовики, да, як він це позиціонував, і він потрапив в полон, вони ж позиціонують себе ще як, що в полон здаватися не можна. Вони навчають своїх вагнерівців, ось вам граната, що якщо там до вас там укропи йдуть, підірвіть себе, підірвіть цих укропів, в полон не потрапити. І от тут, якщо він потрапить в полон... А він би міг сам себе підірвати, керуючись цією ідеологією? Чи це саме для тих військових, кого він відправляє на м'ясо? Ну дивіться, от я от з того, що я бачу, моя особиста така думка, він на це здатний, він може це зробити. От коли про ядерну війну розказують люди, у яких є золотий унітаз, да, там, яхта одна, яхта друга, Геленджик, Валдай, оці люди померти не хочуть, да, вони не хочуть вмирати. Пригожин постійно на війні. Він вже, ну не то, щоб змінився, в нього... світосприйняття зовсім інше, тому, в принципі, теоретично він це може зробити, підірвати себе, але так, масштабно, не просто гранати, ось там, не знаю, там, вантажівка повна вибухівки. Це, в принципі, він може, це вкладається в його концепцію бачення світу і себе в цьому світі. Він не тримається за гроші, він не тримається за посади, так, йому потрібна слава, і він розуміє, якщо він помре як герой, як мученик, то на його честь можуть там називати в Росії, не знаю, там, міста, алеї, вулиці, якийсь рух може бути названий на честь Пригожина. Тобто він би цього хотів. І для нього, я розумію, найбільше приниження – потрапити в український полон. І ще головніше, найбільш головне, що на обмін його не візьмуть. Да, розумієте, для багатьох в Кремлі було б дуже гарно, щоб Пригожин залишився в Україні, сидів би в українській в'язниці і на обмін його б не пустили. Тобто така ліквідація, але не своїми руками виходить. Так, для них це було б дуже добре, я маю на увазі для Шойгу, для Герасимова. І якщо б це відбулося, то я впевнений, що там Герасимов, да, там набирає цей свій телефон, да, бере там сотку, там Шойгу, Герасимов там зайди, да, він заходить і там що, попав в полон, да, або там знищили Пригожин, да, відкривають майор Чердон, да, там шампанське або там вдова Кліко і там розливають і святкують. Тобто для них це був би надзвичайний подарунок. А є якісь сили, раз вже ми почали цю гілку прогнозувати, які б могли його звідси з полону вимагати, щоб його повернули? Саме сили в Росії, які б тиснули на владу, казали, ну це ж Пригожин, це ж наш там герой і так далі, тому подібне. Ну є, дивіться, там немає єдиної такої сили. Да? Там, нам здається, да, ой, Кремль, там Путін, все, всіх тримає, там залізно. Та ні, ну нічого такого немає. Багато є сфер впливу, багато сил впливу є. Є технократи, які просто не поважають всіх, хто в погонах. Вони вважають, що ми технократи, ми керуємо державними процесами, а ви всі, ви просто пси режиму, да? Ви сторожеві пси і все, ви нічого більше не вмієте. Є офіцери, да? Ну, офіцери – це там, і військові, і розгвардійці, і ФСБшники, і ФСОшники. Вони чхати хотіли на всіх, кажуть, ми є основа режиму. Да? Потім з'являються олігархи, кажуть,
Ей, хлопці, ви без наших грошей, без наших мільярдів, без наших бізнесів, без наших податків, ви ніхто. Ми платимо вам зарплатню, платимо вам хабарі, і на них ви купляєте гелендвагени, бентлі, яхти, коли раніше була можливість. Все. Тобто кожна сила вважає себе найбільш впливовою там. І я думаю, що тема з Пригожиним, вона б, ну, вирішувалася б дуже-дуже складно, оскільки у супротивників, а їх дуже багато у Пригожина, я думаю, вони б змогли аргументувати, чому не треба обмінювати його, да, чому не зараз, може пізніше, да, відтерміновувати цю подію. Я нагадаю, що є три людини зараз, ну, з тими даними, які гуляють, ну, є в відкритому доступі, довірою яких користується Пригожин, да, от весь його вплив тримається. Перше, да, починаючи з третього місця, вірш так, знизу, да, третє місце, це Олексій Дюмін, це губернатор Тульської області, колишній заступник міністра оборони Російської Федерації, колишній працівник, високопосадовець головного управління розвідки, коли воно було ще головне управління розвідки, і головне, колишній заступник Служби безпеки президента Російської Федерації. Тобто він був в особистій охороні Путіна тривалий час, і саме Путін поставив його на цю посаду губернатора. Потім, друге місце, це Сергій Владимирович Кирієнко, перший заступник голови адміністрації президента Росії, технократ, який вважає, що без нього взагалі нічого літати не буде. Він знає, як функціонує бюрократичний апарат, де яку візу поставити, де як документи перекласти. Ну, це вся класика посадовця. В принципі, в Україні також це є. І третє, це Юрій Ковальчук, мільярдер, 2,8 мільярда доларів статків, це тільки офіційно, наближений до Путіна, засновник кооператив Озера. В принципі, це для людей, які знають і розуміють, що кооператив Озера – це був перший фундамент путінської влади, путінської вертикалі. Всі, хто був засновником цього кооперативу Озера, вони потім стали або великими топ-посадовцями, або олігархами, або і те, і те. Угу. Ну, будемо сподіватися, що все це озеро превратиться в болото. Все ж таки, вся ця гримуча смісь, яку ви перечислили, і олігархи, і силові структури, які перетягують кожного разу на себе фокус уваги. Все-таки вся ця вибухова суміш колись вибухне. І, ну, вже будемо закінчувати розмову саме по Пригожину, оскільки ми таку гілку цікаву вибрали, і будемо до неї повертатись, коли все ж таки ця ситуація відбудеться. Але от до подій сьогодні. Дня. Можна сказати, є певний позитив, певний негатив в тому, що Україна почала якось вести дипломатичні відносини саме з Китаєм. І спецпредставник уряду Китаю у справах Євразії Лі Хуей зустрівся із Зеленським. Про це вже пише МЗС Китаю. Ну, тут, знаєте, такі два полюси ми бачимо. Один полюс, що начебто пішло зрушення і начебто вже якась розмова пішла. А інший полюс, що Китай пропонує свої оці тези, які їм необхідні, ми кажемо, що ні, в нас є свої. І виходить, результату з цієї розмови як такого, ну, чи він є? Ну, дивіться, це перший такий дзвіночок, це перший хід. Це можна порівняти, коли, ну, я не знаю, там багато ваших глядачів, може, не зрозуміє, коли перше в квартиру, да, було проведено телефон, да, не просто мобільний, а поставили, і ти там один раз там подзвонив своєму товаришу, да. Це ж не означає, що це був перший і останній раз. Це означає, що там, ну, раз зателефонував, другий раз. І ось цей представник, це показує, що буде пряма комунікація Києва з Пекіном. У нас тривалий час не було посла України в Китайській Народній Республіці. І ось зараз це представник. Коли буде виникати якась важлива ситуація, яку треба терміново довести, наприклад, китайській стороні, то буде викликатися ця людина спілкуватися. Я не знаю, хто буде там особисто, пан президент, голова адміністрації, офісу президента, вірніше, або міністр закордонних справ, буде доводити, передавати, можливо, від президента України якісь особисті повідомлення до лідера Китайської Народної Республіки для того, щоб максимально оперативно і максимально конспіративно передати це китайській стороні без там не через не звичайними дипломатичними каналами, через посла, через дипустанови, а ось прямо. Він отримав і умовно, да, це представник в якомусь там китайському месенджері скидає Сі Цзіньпіню там
Ей, шеф, тут з вами хочу поспілкуватися, може там поспілкуйтесь, або ось таке повідомлення вам передали. Ну це так, ми дуже формалізуємо і дуже так на низькому рівні. Не треба очікувати швидких результатів. Це дипломатична робота, головне, що перша така цеглина, вона закладена. Виходить, нам цю ситуацію потрібно розглядати саме з тої точки зору, що насправді не важливо, які результати від цієї розмови будуть, важливо, що ця розмова вже відбулась. Да, і що будуть подальші розмови. Тобто можна буде набагато інтенсивніше комунікувати безпосередньо з лідером Китаю. Ж повинні розуміти, що ну, Україна, Китай, вони дуже далеко один від одного, посла немає, дипломатичні позиції. Я не скажу, що ну, взагалі їх немає, я не дипломат, але з того, що я бачу, що ну, не на такому рівні, на якому хотілося б. І ось цей представник, це означає, що можна швидко комунікувати не тільки з Сі Цзіньпінем, да, а з якимись іншими ключовими особами там, Китайської Республіки, я не знаю, там, міністрами конкретними або там військовими, швидко отримати від Китаю якісь пропозиції і дати на них відповідь через цього представника. Тобто це питання комунікації. От у вас є мобільний телефон, ви можете швидко, от буквально зараз на зараз комусь зателефонувати, скинути смс-ку. Тобто оце ось, вважайте, врахуйте, що це ваш такий класний гаджет, який можна використовувати для комунікації. Дуже питання єдине що, чи є в нього ну, певні повноваження з китайської сторони, наскільки він там важливий в Китайській Республіці. Так, для України він важливий, відправлений, але наскільки швидко будуть розглядатися меседжі, отримані ним з України і передані в Китай. Там, терміново, там, в той же день, наступного дня, або наступного тижня, або тільки наступного місяця. Я думаю, ми можемо оцінити саме, як швидко буде відбуватися розмова, в залежності від того, як швидко будуть відбуватися дії на фронті. Чи можливо, що Сі Цзіньпінь саме от наладив такий канал зв'язку, поставив цього посла саме для того, аби реагувати швидко на те, що відбувається на полі бою, і максимально зробити свою політику більш гнучку. Бо розуміємо, коли швидкі зміни на полі бою відбуваються, то потрібно дуже швидко в геополітиці також щось робити. Ну, я не готовий сказати, що він буде відслідковувати, наприклад, кожен контрнаступ невеличкий наших військ, наприклад, да, на околицях Бахмуту. Я не думаю, що це важливо для Китаю. Ні, глобально. Якщо почнеться контрнаступ, почнуть змінюватись правила гри, вийдемо до кордонів, наприклад, Криму. Потрібно ж розуміти, що в Росії якісь почнуться процеси, там, в Америці, в Європі почнуться заяви. Треба ж Китаю теж тримати руку на пульсі. Так, і от з цієї точки зору, так, дійсно, коли будуть дійсно великі проривні моменти у нас, ну, нормально, в позитивному плані, проривні для нас, коли там будуть повернуті по території, то цей представник може там терміново давати інформацію, максимально комунікувати з іншими органами державної влади України, ну, там, де йому дозволено, звісно, китайською стороною, де є мандат, і давати певну свою оцінку для Китайської Республіки, що відбувається, і це буде враховуватися під час планування наступних дій самим керівництвом Китаю. Так, в нього, наприклад, да, у цього Сі Цзіньпіня буде доповіді від китайської розвідки агентурної, яка є в Україні. Ну, як не крути, вона є там через окремих людей, вона є. Не скажемо, що вона дуже-дуже велика, але вона є. Наприклад, потім технічні можливості, прослуховування перемовин в Україні, стільникових, там перехоплення смс-ок, перехоплення якихось, не знаю, повідомлень в соцмережах. Ну, все це може бути, ми не знаємо технічні можливості Китаю. І звіти від цього постійного представника, як він бачить ситуацію безпосередньо в Україні, як він бачить дії наших військових, як він бачить рухи нашого політичного керівництва. І, звісно, я думаю, що він поїде, ну, принаймні, я на це сподіваюся, щонайменше це місто Буча, Київська область, хоча б особисто побачить все те, що наробили російські військові під час тієї тимчасової окупації. Пане Іване, от ви згадали про
технічні можливості Китаю. І я саме вас хотів спитати, як саме колишнього співробітника СБУ. Така новина є, що в американському штаті Монтана заборонили соціальну мережу TikTok. Закон підписав губернатор штату для захисту особистих даних мешканців Монтани від комуністичної партії Китаю. Я заборонив TikTok у Монтані, повідомив він у Твіттері. Монтана стала першим штатом США, де TikTok потрапив під заборону. Ми також знаємо, що новини були для посадовців європейських країн, щоб вони відмовлялися від цього застосунку. Ну, от якщо говорити про розвідку Китаю, про ці технологічні можливості, зокрема, і такого, такого застосунку, як TikTok, як ви могли оцінити, чи є загроза, і чи в Україні варто також відмовлятись від TikTok? Ну, розумієте, ну важко відмовитися. Я особисто я не користуюся, але коли мені скидують ці відоси, то дійсно це я називаю так заліпалово. Да? Ти можна там дивитися один, і ти просто робиш такий killing time свій, да? Ти там відключаєшся, бачиш, хоп, 20 хвилин пройшло. Ну, я вважаю, це особисто для мене це неприйнятно, я не можу так. Для багатьох наших громадян це можливість самовираження, да? Вони там щось знімають, щось там, якусь творчість свою. Ну, давайте облишимо звичайних громадян і будемо розглядати питання в сенсі от посадових осіб. Ну, давай так. Я думаю, що більше, от, давай так, от якщо ставити на терези, то для мене більшу загрозу несуть, наприклад, камери, відеокамери, камери зовнішнього спостереження, які виготовлені в Китаї. І, наприклад, уряд Сполучених Штатів визнавав, що там є можливість контролювати ефір, вірніше, знімати все, що камера бачить, ретранслювати це окремими каналами до окремих локацій в Китаї, де ця інформація аналізується. Тобто, якщо ці камери встановлені, я не буду називати марки, встановлені, наприклад, в офісі президента, на подвір'ї, да, встановлені десь на поверхах, наприклад, не знаю, там на будівлі СБУ висять, або там прикордонної служби, або Міністерство внутрішніх справ. Тобто ця інформація потенційно для Китаю була б цікава відслідковувати, бачити, підглядати, да, там через таку шпаринку, що ж там відбувається, хто приїхав, куди приїхав, хто заходить, там можливо десь отримати доступ до документів, побачити документи, які там несуться в руках. Тобто це для мене зараз поки що найбільша така загроза в порівнянні з TikTok-ом. Так, дійсно, TikTok – це американці бачать загрозу з точки зору впливу. Тобто Китай починає впливати на певні процеси, вони там алгоритм рекомендують певні відео навпаки йдуть в тіньовий бан. Тобто це дійсно вплив, це технології, це 21-е сторіччя, welcome. Соціально так, певний вплив є. Навіть там є певна фільтрація того контенту, який необхідно показувати людям, аби сформувати їх думку суспільну на той чи інший, на те чи інше явище. Але також зазначається в розвідних даних, що саме цей застосунок збирає інформацію від натисків клавіатури, від тої ж камери, паролі, дані і так далі, і тому подібне. Ну, така інформація була, я просто не можу верифікувати, чи дійсно це є, чи це просто, знаєте, накручування ситуації. Але спочатку я знаю, що забороняли саме посадовцям, здається, це про Сполучені Штати йшлося, саме посадовцям органів влади встановлювати собі на телефон, на робочі телефони застосунок TikTok, оскільки він там мав можливість збирати певні дані стосовно свого користувача, стосовно тих документів або матеріалів, які переглядалися на цьому смартфоні, починаючи від вордівського файла, закінчуючи порнхабом. Да? Тобто це все, в принципі, важливо під час аналізу інформації. Да, також повертаючись до теми геополітики, от Володимир Зеленський може особисто відвідати саміт G7 у японському місті Хіросіма, який розпочнеться 18 травня. Про це заявив заступник голови Офісу президента. Також Байден прибув до Японії для участі у саміті. Ну, ми так розуміємо, що все ж таки наш президент не потрапив на цей саміт. Але якщо б потрапив, то що б могли побачити? І таке питання, чому саме не потрапив?
Ну, можливо, через те, що він вже робив таке турне велике по країнах Європи. Ось Німеччина була, Франція була, Італія була, Великобританія. Тобто, я думаю, що він, ну, чисто з технічних причин і з міркувань безпеки не може постійно бути відсутнім в країні. Так, звісно, все під контролем. Да? Там, якщо там 2-3 дні не буде в Україні, то не означає, що там, все розвалиться, там буде заколот якийсь, росіяни там прорвуть фронти, ну, ні в якому разі. Але є велика робота, є велика купа документації, яку потрібно постійно переглядати, збирати наради, контролювати ситуацію, контролювати підготовку до цього контрнаступу. До речі, сьогодні з приводу контрнаступу заяву зробив Лукашенко, да, диктатор Білорусі. Каже, що нікакого контрнаступу, так і каже, нікакого контрнаступу точно не буде. Да, там, це фейки все, це все видумка, це все дезінформація. Да, їм за забором відніше, він сказав, що це ж за нашим забором це відбувається, ми ж все бачимо. Так, він сказав таку заяву, знову там сказав про те, що коефіцієнт відношення військових сил 1 до 5, там ось все це. Да. Дійсно, якщо б могли більш детально розповісти про цю заяву, проаналізувати, то прошу, будь ласка. Ну, дивіться, я більше це сприйняв для, як в таке, не допомога така емоційна росіянам. Тобто, я думаю, що він розуміє прекрасно, що відбувається, що скільки техніки їде в Україну, яка їде техніка. Так, зрозуміло, що по людях у росіян, ну, на жаль, перевага. По техніці, по кількості перевага, але по якості у нас перевага. Я думаю, це він більше там допомагає росіянам, каже, все буде нормально, ніякого контрнаступу не буде. Але я спеціально зберіг це відео, спеціально зберіг, і потім коли все-таки відбудуться ці події, на які ми так сильно чекаємо, але ще раз, спокійно сприймаємо, цей контрнаступ відбудеться тоді, коли до нього будуть готові. Ми знаємо, що, на жаль, багато факторів, які впливають, відтерміновують його. От я от ще раз скажу особисто, я очікував його до 30 квітня, але ми бачили, які обставини були перед цим. Це до початку травня була велика волога погода, да, там ґрунт було розмито, танки не могли пересуватися. Останніми днями посилилися ракетні обстріли, були, на жаль, окремі влучання у склади. Ми не знаємо, які, але бачили там в одному з регіонів, детонація була, щось було знищено, на жаль, не знаємо, чи це були радянські зразки техніки, боєприпасів, або щось сучасне. Тобто все це впливає. І ось до чого веду, що коли все-таки цей захід відбудеться, наш контрнаступ, да, то можна просто зробити коротесеньке відео, де Лукашенко каже, що контрнаступу не буде, і як в класиці, a few moments later, да, за декілька моментів, да, і як все починається, і подивитися на обличчя Лукашенка. Насправді в інфополі, от саме до повномасштабної війни, багато таких відео було, і вони мали свою цінність, тому що вони були поодинокі. А от з початком війни оцих тез, які вони кажуть, потім цього не відбувається, майже кожного місяця це відбувається. Взяти того Пригожина, який там кричав на Шойгу, лаявся на них, а потім каже, ну, пожалуйста, будь ласка, дайте мені там. Ну, от це ж просто повсякденно насправді відбувається. І дійсно, ви праві, ми просто зможемо потім склеїти ці два фрагменти і ще раз дискредитувати. Точніше, він сам дискредитував сам себе, пан Лукашенко, ми просто це покажемо. От ще також є новина, погодилися на продовження зернової угоди на 2 місяці, але не виключено, що в липні Україна звільнить Крим, і вже жодні зернові угоди з Росією будуть непотрібні. Також Лавров сказав, що 2 місяці, на які було продовжено зернову угоду, будуть вирішальними щодо її подальшої долі. Чому? Ну, зрозуміло, це з позиції погроз, він говорить. Ви, будь ласка, прокоментуйте, чим погрожує, чи має вплив. І цікаво, от знаєте, чому саме 2 місяці? Ну, здається, якщо не помиляюся, і попередній теж на такий короткий період часу продовжувалося. Тобто, там декілька місяців, потім пролонгація, потім діє, знову пролонгація. Тобто, все працює тимчасово. Як у нас, до речі, військовий стан, да, він приймається на певний період, здається, на 3 місяці. Тут така ж сама історія. Про Крим.
При всьому своєму оптимізмі я дуже стриманий на цю оцінку. За два місяці в Криму це поки що дуже виглядає нереально. Я розумію, що для когось це буде розчаруванням, але поки що я не бачу перспектив, щоб в Криму вже були там десь у липні місяці або на початку серпня. Тому це дуже довга історія. Звісно, все може відбутися, може фронт російський зруйнуватися моментально, просто підірватися і зруйнуватися, але поки що перспектив немає. Спокійно сприймаємо підготовку, рух буде тоді, коли до нього будуть готові, в тих напрямках, які будуть визначені як найбільш перспективні. В якому сенсі? Просто уявіть собі, що наші військові в Генштабі, коли готують цей контрнаступ, вони враховують безліч факторів, да, там, де вірогідніше наступати, де менше очікують на нас. І от, наприклад, є така пропорція людей, росіян, перепрошую, що людьми назвав їх, східний напрямок, да, на сході називалися такі цифри 257 росіян, російських військових на кілометр фронту. Да? Кілометр 257, кілометр 257. А на півдні, на південному напрямку, десь поблизу до Херсона, називалася така цифра 50 людей. Тобто 50 росіян на кожен кілометр. Тобто, я думаю, ці цифри теж також впливають, де там треба наступати, де не треба, де треба навпаки злякати росіян, створити враження. Тобто, готується все. У англомовних виданнях виходять статті, які самі собі ще протирічать. От це стосується саме винищувачів F-16. Міноборони США не проти передачі винищувачів F-16 Україні. Видання, посилаючись на представника Пентагону, пише, що на Байдена зараз чинять сильний тиск, щоб він погодився на відправку винищувачів. Разом з цим Нью-Йорк Таймс з посиланням на неназваного українського чиновника повідомила, що Штати настільки зараз проти передачі винищувачів, що не дозволять українським пілотам розпочати навчання у Європі на F-16, незважаючи на готовність кількох країн провести такі тренування. Хотілося б більше розтлумачити все, що відбувається, і саме встиг прочитаю саме про російську тезу, яка досить цікава, на мій погляд. Пишуть, але очевидно, що серед українців не з'явиться професійних пілотів на F-16 ні в 23-му, ні в 24-му, ні навіть в 25-му році. Є вміння, які неможливо освоїти, ігноруючи тимчасовий фактор. Не можна хірурга підготувати за 2-3 роки, навіть якщо студент приголомшливо талановитий. Ну, знаєте, цікава теза, яка розбивається насправді дуже швидко. Ми просто згадаємо леопарди, які нам не хотіли давати по низки причин, того, що ми не вміємо, у нас нема можливості ремонтувати, нема людей і так далі, тому дали. Петріоти, та ж сама історія. Да. Ось, будь ласка, прокоментуйте. Ще раз, спокійно сприймаємо, зради немає, нам дають стільки, скільки, по-перше, можуть дати, скільки ми можемо переварити. Я багато разів казав, пояснюю, чому є така от пересторога з приводу цих літаків. Так, є там політична ситуація, що бояться ескалації, досі, на жаль, я не знаю, чому. Бояться, вони там зі свого капіталістського пагорба, вони бачать ситуацію трішки по-іншому. Бояться, що буде ескалація, що війна буде неконтрольована, вона вийде за межі України, це буде весь континент, вся Євразія у війні, Сполучені Штати через це бояться. Є технічна складова, бо літаки надзвичайно технологічні, навіть при тому, що вони, в принципі, давно вже були виготовлені, там, початкові зразки, да, 80-ті роки, тоді вони вже були, там, 4600 одиниць виготовлено всього, але є системи розпізнавання свій, чужий, там радар більш сучасний. Американці бояться, що цей літак буде підбитий десь умовно над Бахмутом. Да? Він впав десь на східних околицях Бахмуту. Росіяни його підібрали, там витягли до Москви, поставили десь там його там, не знаю, в музеї і там демонструють його і роблять промислове шпигунство. А ще гірше, можуть Китаю подарувати, і Китай отримує доступ до найтаємничих технологій Сполучених Штатів. От дивіться, наприклад, на підтвердження цієї тези, з танків Абрамс, які нам передають, знімають цю спеціальну броню, яка містить збіднений уран, оскільки це ноу-хау, це велика технологія, утаємничена, американська, тому ось нам передають танки таким в полегшеному варіанті. Я думаю, що буде період, коли ці літаки передадуть. Можливо, він буде після контрнаступу, можливо, навіть після війни, але вони в нас будуть і будуть пілоти. Тому, ще раз, спокійно сприймаємо,
допомагає стільки, наскільки нам можуть допомогти. І ми повинні бути за це дуже вдячними. Пане Іване, я вам дякую, що відповідали на питання і тим самим допомогли нашим глядачам розібратися і заспокоїтися, оскільки дуже багато зради розганяє і Росія, в тому числі на інформаційному рівні. Тож я вам дякую за цю розмову. Дякую вам, дякую. Іван Ступак, колишній співробітник СБУ, експерт Інституту майбутнього, долучався до ефіру 24-го каналу. Абсолютно підтримую думку пана Івана в тому, що потрібно спокійно сприймати інформацію, оскільки росіяни дуже люблять використовувати тези, точніше фрази, які красиво звучать, але логічно під собою вони мають дуже мало якогось сенсу. От якщо ми говоримо про літаки F-16, це останнє питання і та новина, яку я прочитав пану Івану. Дійсно, дуже красиво написали, що навіть найталановитіший студент і хірург не зможуть начебто навчитися дуже швидко. Ну, можливо, хірург і не навчиться. А ми бачимо, як наші західні партнери, точніше, військові, кажуть, що наші військові дуже швидко навчаються. І ми вже бачимо результати того навчання не просто на словах, а згадайте, ракетні обстріли, які патріоти відбивали. Це вже ввійшло в історію, і воно буде тільки розвиватися. І це ж ми говоримо до того, що вони кажуть, ні, так швидко неможливо навчитися. Можливо, і ми підкріплюємо це не просто словами, а фактичним результатом. Якщо говорити про Росію, трошки новин вам зараз зачитаю. Ракета «Калібр» позаштатно приземлилася в окупованому Криму. За даними видання, ракета сьогодні о 6:39 в районі селища Вулканівка там приземлилася і знайшов пастух. Експерти, що прибули на місце, з'ясували, що ракета належала Міноборони Росії. Росія продовжує обстрілювати себе, робить це абсолютно успішно. Бачимо також функціонал ракет, які не долітають і просто взриваються чи падають на території тієї ж Російської Федерації. Звісно, шукати винних вони не будуть, бо якщо сильно дуже копати, можна і на себе вийти. Двоє людей попередньо постраждали під час вибуху пристрою, скинутого з дрона на фізкультурно-оздоровчий комплекс у Глушково, повідомляє влада Курської області Росії. Бачимо продовження того, що Росія себе обстрілює і страждають насправді мирні люди. Ну, якщо ми будемо в цій тезі розбиратися, то, звісно ж, не можу не згадати те, як вони говорили, все йде по плану, СВО йде по плану, все буде нормально. Ну, ми бачимо, як все буде нормально. Вибухають боєголовки, ракети, пристрої в обухові в самій Росії і страждають самі ж росіяни. Чи це за планом? Очевидно, так. І не можу не сказати про дипломатичні досягнення Росії. Уганда та Росія пообіцяли не розміщати першими зброю в космосі. Можливо, тому що зброї нема, а можливо, тому що до космоса долетіти не можуть. Причину точно не повідомляють, але все ж таки цю угоду уклали. Також те, що вражає і досить сильно, можливо, веселить, можливо, ні, але делегація талібів прибула в Казань на міжнародний економічний форум «Росія – ісламський світ». У її складі виконуючий обов'язки глави Міністерства торгівлі та заступник голови Міністерства вищої освіти. Тобто таліби прибули з торговим опитом і з освітнім опитом, мабуть, аби поділитися з росіянами. Бачимо, як Росія дуже швидко шукає собі братські народи в Африці і ісламських держав, і бачимо, як дуже швидко вона їх знаходить. Певним чином, дійсно, це є результативно, оскільки вони отримують якісь преференції, озброєння, вигадують якісь там угоди і співробітництво, але це ж ми бачимо тільки короткострокову дистанцію, а на довгостроковій дистанції ці два світи, ісламський світ і Росія, незрозуміло, як будуть розвиватися і що на них чекає у підсумку. Ну, але бачимо, що братський народ тепер для росіян – це ісламський світ. Ну що ж, друзі, я вам дякую, що ці години були зі мною. Ми не завершуємо, будемо продовжувати наші ефіри в наступній годині. Також будемо говорити про новини та аналізувати те, що відбувається, аби тримати руку на пульсі і знати, як реагувати в той чи іншій мірі ситуації. На цю годину поки все. Долучайтесь о 16:20.